Цей будинок у центрі міста збудований 60 років тому, розповідає його мешканка Тетяна Лукіна. Жінка каже, у будинку є проблеми з електропроводкою. У нас проводка дуже стара, щітки в аварійному стані. Ми неодноразово викликали і з електропідстанції, і в ЖЕК зверталися. Електрик прийшов, щось трошки підкрутив, але з жахом, чесно кажучи, чекаємо, що якщо буде дійсно холодно, народ почне вмикати більше опалювальних пристроїв, можуть бути проблеми серйозні. Більше 50% будинків міста мають застарілу проводку, розповідає директор департаменту розподільчих мереж акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Андрій Чайка. За його словами, дозволену потужність для квартир цих будинків збільшили від 3 до 5 кВт. Маленькі пошкодження всередині будинку, які переростають в більші, відповідно, йде пошкодження мережі до трансформаторної підстанції, і воно виникає, призводить до великих перерв в електропостачанні. Марія Іванівна розповідає, живе у цьому будинку, відколи його побудували. Каже, у неї в квартирі тепло, обігрівач не використовує. Якщо проводка поміняна, нова, то проблем немає. Ну, хазяїн кожний, він по-своєму знає, він не буде вмикати, тому що воно виб'є, вимикне і все таке. Під час використання електрообігрівачів у квартирі, розповідає кандидат технічних наук Олександр Шпак, потрібно зважати на дозволену потужність для вашого житла. В нових будинках, скажімо, трьохкімнатна квартира до 95 метрів – 6,5 кВт. В старих будинках наші норми були нижчі – 4 кВт нагрівач. Якщо ви включите праску, праска – 2 кВт. Значить, електрочайник теж менше кВт не буває. Мікрохвильовка – кВт. Порушення норм може призвести до електричних збоїв та пожежі, каже Олександр Шпак. У вас може вибити автомат або перегоріти запобіжник, може виникнути перекос фаз на вашій мережі. В розетках появиться не 220 вольт, а 380. І це може привести і до враження мешканців електричним струмом. Внутрішньобудинкові мережі, за словами Андрія Чайки, обслуговують ОСББ та комунальні підприємства. Технічний стан обслуговування лягає на власників і внутрішньобудинкових мереж і відповідно квартир. Як розповів Андрій Чайка, години максимального навантаження на мережу з 17:30 до 21:30 ввечері та з 8:30 до 10:30 вранці. Вікторія Мельник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.